Розпочнемо з інформації про ситуацію в самому пеклі війни. Близько 4 квадратних кілометрів території відбили потужні едельвейси поблизу Бахмута. На цих кадрах професійна злагоджена робота 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. А це робота 3-ї окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Завдяки майстерності та мужності героїв вдалося вибити росіян з позицій та закріпитися на вигідних рубежах, повідомив командувач сухопутних військ Сирський. Збройні сили України перехопили тактичну ініціативу та здобули значних успіхів у районі Бахмута. Сили оборони відбили ще низку позицій терористів Росії поблизу міста Фортеці. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, операції ЗСУ на Бахмутському напрямку – це продовження локального наступу, тож про початок великого контрнаступу поки не йдеться. Боячись українського контрнаступу, російські окупанти мінують дамби та затоплюють поля у Запорізькій області. Про це написав голова Запорізької ОВА Юрій Малашко. Він також додав, що зросла кількість російських обстрілів. Від авіації, РСЗВ та артилерії потерпають багатостраждальні міста-герої Оріхів, Мала Токмачка, Гуляйполе. Малашко вважає, що ударами по мирних населених пунктах ворог намагається стримувати контрнаступ. Ворог не припиняє вбивати цивільних українців. Внаслідок обстрілів Сумської області в день 19 травня загинули 3 людей. Це трапилося близько півдня в Юнаківській громаді. А через масовану нічну атаку росіян у декількох областях України проблеми з електропостачанням. Зокрема, на Львівщині через падіння уламків ударного безпілотника частково знеструмлено один населений пункт. Внаслідок ворожих обстрілів немає світла і в 15 населених пунктах у Запорізькій та Донецькій областях. Так, на Запоріжжі без світла залишилися 4700 споживачів, а на Донеччині – 10200. Через обстріли є відключення електроенергії також у Миколаївській та Дніпропетровській областях.